Послання 124. Попередження – це вияв мого Божого милосердя, даного сестрі Фаустині. Неділя, 26 червня 2011 року, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, час є близьким. Я дуже мало часу, щоб попередити і підготувати всі ці бідні душі, які будуть настільки шоковані під час попередження, що вони не зрозуміють, свідками чого вони стали. Їм потрібно сказати, щоб вони знали, на що очікувати. Якщо вони відкриють свої серця на цей великий момент Божого милосердя, то їм буде даний шанс на вічне життя. Це велике попередження є виявом мого Божого милосердя, даного сестрі Фаустині. Цей великий акт мого милосердя був передбачений. І саме під час попередження моє велике милосердя огорне увесь світ. Мої кров і вода хлинуть з мого серця, так що врешті всі пізнають правду. Скажіть тим, які не вірять в мене або в мого предвічного Отця, що ця подія відбудеться. Тоді, коли це станеться, вони зможуть витримати шок мого милосердя, яке врятує мільйони душ під час попередження від хватки сатани. Правда, коли буде виявленою, спасе багатьох від вогню пекла. Святий Дух, який після цього буде присутній в моїх дітях по всьому світу, допоможе подолати роботу злого духа. Всі ви повинні поширювати слово про те, як людство повинно підготувати свої душі заздалегідь. Бо навіть віруючі повинні зрозуміти, що для них також буде емоційно тривожним побачити свою власну гріховну поведінку в минулому, так як вона представляється мені. Зараз я закликаю вас усіх шукати сповіді. Всі інші християни, ви повинні стати на коліна і молитися про спокутування. Ті, які не впевнені в цьому пророцтві, будь ласка, тримайте свої серця відкритими, бо коли ви станете свідками цієї екологічної, але надприродної події, важливо, щоб ви зрозуміли, що це найбільше чудо, яке ви будь-коли побачите, і що це є мій великий дар для вас усіх. Розважте над цим. Подібно буде перебігати останній день суду, тільки цього разу ви не будете засудженими. У вас буде вдихнуте нове життя, коли ваша душа буде врятована, щоб дозволити вам відновити її до рівня, якого я бажаю від неї. Віруючи, моліться зараз від усього серця за інших, щоб вони були врятовані. Ваш Спаситель Ісус Христос.